Плюс 2. Зі Львівського аеропорту відтепер можна буде полетіти до Гданська і Катовіце. Лоукост Wizz Air запустив нові прямі авіасполучення. Сьогодні львівське литовище зустріло першу залізну птаху з Гданська. Шлях з Польщі до Львова вона долає за годину. Відправляється літак зі Львова о 13:55 і літатиме щосереди і щоп'ятниці. Вартість квитка, якщо купувати заздалегідь, стартує від 400 гривень. І це вже сьоме місто Польщі, до якого можна полетіти зі Львова. Гданськ як столиця Поморського воєводства і Львів завжди були близько. Але сьогодні символічно ця відстань зменшилась, оскільки нас розділяє одна година льоту. Година дороги самолітом. Крім Гданська і Катовіце, літаки компанії «Лоукоста» у середу літатимуть до Дортмунда, а завтра – перший рейс до Ольштина. А з 1 травня перелік міст, до яких можна буде літати з Wizz Air, поповниться ще й Лондоном.